Запобігти трагедіям, як Кемеровська або ж пожежа в одеському дитячому таборі «Вікторія». В Україні проведуть масові перевірки торговельних центрів, шкіл і дитячих садків. Таке доручення МВС та Держслужбі з надзвичайних ситуацій дав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Голова уряду заявив, Україна потребує суворої системи контролю, щоб не допустити трагедій у місцях масового скупчення людей. За результатами перевірок ДСНС має відзвітувати за місяць. Я зараз всіх попереджаю, зробіть саме перевірки своїх закладів і зробіть все для того, щоб була відповідний рівень безпеки. Нам треба звернути увагу на засоби пожежогасіння, пожежні сигналізації в закладах освіти, охорони здоров'я. Особлива увага – дитячі садочки. Мені не потрібні ваші штрафи, мені потрібна безпека людей.